Вікторія Білоусова – фотографиня. Спеціалізується на жанрах портретної та сімейної фотозйомки. Особливу увагу приділяє жіночому портрету. Вважає, що будь-яка професія має нести в собі соціальну місію. Лише тоді вона набуває змісту та значимості. Доброго ранку! Привіт, Оленко. Сьогодні ми будемо говорити про портретну фотосесію для діток з синдромом Дауна, яку організували вже, ну, яка відбулася ще в лютому. Знаю, що кращі світлини потраплять на фотовиставку «Світло в тобі», яка мала відбутися 21 березня, на Всесвітній день людей з синдромом Дауна. А в даному випадку ця виставка буде під відкритим небом, переноситься або відміняється. Яка її доля і, власне, яка її основна мета? На даний момент те, що ми сподіваємося, те, що поки що інформація у нас саме така, що просто переноситься, на яке число ми ще не знаємо. Будемо слідкувати. Будемо слідкувати, так, просто сподіваємося, що все буде гаразд в скорому часі. І все ж таки виставка буде обов'язково, тому що було дійсно покладено дуже багато енергії, сил, ідей, і організатор дуже старалася, і команда була доволі велика, тому ми не можемо це просто так спустити з рук. Тим паче, що сім'ї, родини, учасники всі чекають і дійсно всім хочеться, щоб ця виставка відбулася. Взагалі в виставці взяло участь, наскільки я зрозуміла, 17 родин. Так? 17 родин, так. Так. Скількома опікувалася ти? У мене було 4 родини, це для мене був виклик, тому що я трошечки, ну не те, що злякалась, але відповідальність в 4 рази більше, ніж я очікувала, тому що це вперше для мене саме такі дітки, саме такі родини. І я спочатку думала, що в мене буде хтось один підопічний, але так трапилося, що 4. Я задоволена, я дуже рада з цього. Це була портретна фотосесія, і кожна дитина перевтілювалася в якісь певні образи. Як взагалі підбиралися ці образи? Я скажу, я не знаю, як колеги. Певно, думаю, що так само по тій концепції, що і я робили, не хотілося бездумно фотографувати, тобто хотілося докласти якогось сенсу, значення. І майже усі зйомочки, які відбулися, ну, з моїми дітками принаймні, був певний такий символізм, і, можливо, на світлинах потім я трошки детальніше поясню. Угу. Ну, а взагалі, намагалася що? Показати дитину, яка вона є, чи просто ким вона мріє бути, чи це була особливо твоя якась задумка? Ти побачила дитину і розуміла, що хочу так? Так, здебільшого, все ж таки, батьки довірились мені, і я довго сумнівалася з деякими ідеями, мені здалося, що це неможливо зробити, я хвилювалася, але дві ідеї були реалізовані, це саме такі, в яких я вклала певний символізм. З іншими дітками ми підлаштувалися під їхні вподобання, під їхній емоційний настрій. І я гадаю, що ми відкрили їх саме от такі, які вони є. На фото можна одразу зрозуміти, подивитися. Взагалі, чи спілкуєшся ти зі своїми юними моделями під час зйомки, і яким був для тебе цей досвід? Дуже спілкуюся. Надзвичайно прекрасні діти, закохана в кожного, стільки емоцій, стільки відчуттів, не можна з ними не спілкуватися, а особливо обійматися. Шкода, що зараз не можна, але ми перечекаємо цей стан і потім не обнімаємось, бо дійсно це діти, які не тільки на словах, а вони ще відчувають дотиком. З цими дітьми потрібен контакт не тільки візуальний, а треба з ними обійматися, спілкуватися. Вони дуже такі от емоційно налаштовані до людей. Чи можна сказати, що цим і відрізняється ця фотосесія від інших, наприклад? Так, саме з цими дітками для мене це був трошечки такий, ну, не те, що шок, здивування, наскільки вони відкриті і йдуть до людей. Я для них абсолютно була чужана з самого початку, але такий контакт, такий зв'язок, відчувається якась така хімія, хочеться линути до кожної дитини, обійматися, спілкуватися. Я надзвичайно задоволена і вже дуже хочу, щоб фотовиставка відбулася, бо мені вже хочеться зустрітись з ними. Всі чекають цієї фотовиставки, так? Кожен хоче побачити той чи інший результат. Кожен хоче, і з батьками спілкувалися, так ось видно.
Ну, я так дала фотографії, трошечки все ж таки інтригу притримала. Фотографії не показуються, ті, які будуть, власне... Безпосередньо на виставці, так? Так, в друк я подавала інші, інтригу притримала. Бачимо фото не тільки... Індивідуальні, а і групові, я бачу. Групові, так, з батьками, з братиками. Ось вдома навіть домашні коти. Для чого це було? Для того, щоб дитина більше розслабилася, більше так, довірилася, так? Абсолютно так. Дивіться, 4 дитини, всі різні. І те, що планується з однією дитиною, з іншою, це так не пройде. Буде. Не пройде. І от, наприклад, ми бачимо хлопчика, Ромчик, прекрасний хлопчинка, і йому трошки було, ну не трошки, а було дійсно важко на студії. Ми намагалися брати різні варіанти, тобто ми зустрічались навіть 2 рази, не один раз, ми зустрічались 2, тому що перший раз нам не зовсім вдалося те, що ми хотіли, тому треба було ще продовжити і спробувати ще різні варіанти. І так ми все ж таки досягли того, чого хотіли. Чи часто береш участь в таких благодійних проєктах? Якщо запропонують взяти участь ще в подібних, наскільки це було цікаво? Такий досвід? Цікаво, абсолютно цікаво, і вже планую. Це новий проєкт, я вже приймаю участь, але це знову ж таки інтрига. Валентина Ткаченко організовує новий проєкт для мам, який був в минулому році. Ми продовжуємо цю тему і взагалі хочу сказати, що беріть приклад. Якщо я можу, можуть і інші. Ми завжди маємо знайти якусь годину на якийсь гарний вчинок. Не обов'язково охоплювати таку широку аудиторію. Можна зробити якусь маленьку добру справу для когось одного. Але це буде приємно і тій людині, і я думаю, що енергетично це і вам віддасться. Дякую, що ти до нас завітала. Дякую за корисні поради. Дякую, що, можливо, надихнула наших глядачів. Вони обов'язково долучаться до доброї справи. Будемо, звичайно, чекати анонсування виставки, коли буде, і будемо тримати наших глядачів в курсі. Запрошую всіх, буду дійсно цікаві роботи, і колеги всі постаралися, наша команда. Тому приходьте, дивіться, знайомтеся. І різноманітні, тому що, знаю, буде і монохромні, дуже буде, так? Так, буде цікаво знайомтеся з цими дітками, вони будуть з родинами. Я думаю, що це буде приємно для кожного. І ще раз дякую, що завітала. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Вікторія Білусова, фотографиня.